Після усіх святкувань для багатьох буде актуальною тема прибирання. Як повернути чистоту та свіжість меблів, килимів до власної оселі, сьогодні говоримо із нашим ранковим гостем. Вітайте у нашій студії Олексій Мнацаканян. Доброго вам ранку. Доброго ранку, Вікторія. Розпочнемо, мабуть, із такого загального взагалі запитання. Як часто вдома потрібно робити професійну хімчистку меблів, килимів? Чи є різниця, чи є якісь от такі правила? Як таких правил немає, є правило головне – це регулярність. Я радив би раз на півроку чистити меблі. Це те, що я бачу по роботі по постійним клієнтам, по власних меблях. Uh-huh. Ось, і раз на три місяці килими. Але це дуже індивідуально. В когось маленькі дітки, в когось собачка, ще щось, активне користування. Меблі треба чистити раз на три місяці. Не страшно, можна і хоч раз в місяць. Хтось мало користуються меблями, вони стоять просто у вітальні, там можна і раз на рік. Тут головне, саме правило, це постійність, регулярність. Ось. Тоді того, вони щоб... постійно, як новенькі. Якщо говорити саме про професійну чистку, чому от саме вона необхідна час від часу? Самостійно можливо чи все ж таки ні? Самостійно, якісно, на жаль, неможливо. Щось, якусь ілюзію створити, ніби почистив, можна, але насправді хімчистка з декількох етапів складається. Самостійно можна зо три етапи зробити і на тому зупинитись. А самі основні, саме основна технологія заключається в тому, що є спецтехніка, якою от виполіскуються ті засоби, які ми попередньо наносили. От без неї, на жаль, Ми самостійно взяли щіточку, так. Щось там зверху пошурували. Так, скажімо, ми змазали тільки, так. Так, тобто якісно його зробити важко. Обов'язково, треба тут професійно хімчистку. Чи все можна очистити? От з власного досвіду, можливо, так не по правилах, а просто з власного досвіду. Чи все? Так, 99% плям, 99% забруднень, в принципі, відчищається. Є винятки. Це те, що не є забрудненням, наприклад, такі пігментні плями на матрасах, буває пожовтіння якісь, бувають якісь затертості на меблях. Вони виглядають ніби це пляма, насправді це вже певне пошкодження. Бувають якісь дірочки, які теж схожі ніби на пляму, а вже якщо ближче подивитись, це вже пошкодження меблі. А от які найчастіше роблять помилки, от коли намагаються самостійно щось відчистити? Я щодо меблів, килимів не знаю, але знаю, що з одягом. Якщо от є якась пляма, і ти перед тим спробував відтерти, запрати, лише потім прати спеціальними засобами, то можна дійти до такого результату, що там залишиться пляма, там в'їсться в тканину, і все, річ зіпсована. Чи така ж ситуація, наприклад, там з меблями? Так, з меблями все дуже схоже. Точно не варто використовувати засоби, які не призначені для чистки меблів. Тобто, якщо ми взяли якийсь ваніш для чистки дивану, почистили, можливо, ми будемо задоволені результатом, можливо, ні, ми його хоча б не спортимо. Якщо ми беремо щось там для хлоровмісне, там для чистки унітазу і полили на диван, то можемо мати погані наслідки, може там вицвітати портитись фарба, може навіть там до пошкоджень дійти. А чи може бути запізно і треба вже щось зробити? Наприклад, ми розуміємо, що у нас щось трапилось, розлилося, потребуємо ми професійної хімчистки, але вона можлива, я не знаю, завтра, післязавтра. А щоб щось зробити, запобігти, щоб та пляма не застаріла, щось нанести? Краще я би не радив наносити щось. Можна просто взяти чисту ганчірочку чи мочалочку і місце, де щось пролилось, просто вимокати надлишок, скажімо, там от фарба якась пролилась, надлишок тої фарби прибрати, все не прибереться, а решту вже залишити до, все-таки викликати майстра. Тобто давність якоїсь плями – це не проблема, це не страшно? Ну, чим більше давність, тим складніше відчистити, але краще, ну, кажу, що краще надлишок забрати і все-таки викликати майстра. Якщо один день, два дні – це не проблема. Скільки часу триває хімчистка меблів? Скільки на це потрібно затратити? На це затрачається від декількох годин до цілого дня. Поясню на прикладі. Наприклад, диван, звичайний невеликий диван, займає чистка його 2-3 години. Матрац двоспальний – теж 2-3 години. Килим середнього розміру – теж 2-3 години, в залежності від забруднень. Тобто хімчистка розтягується від 2 годин і до цілого дня, наприклад. Залежить все від степені забрудненості і від об'ємів роботи, від кількості меблів, які потрібно почистити.
скільки часу висихають окремо меблі і там окремо, наприклад, килим? І чи є тут якісь універсальні поради, що робити людям, що в той момент не використовувати, я не знаю, частіше провітрювати, можливо, приміщення, для того, аби потім у нас не було якогось відчуття так несвіжості, наприклад? Універсальної поради в цьому випадку немає, тому що майстер працює з меблями, він в кінці випуліскує все і витягує максимально, тобто меблі не є мокрими, вони є злегка вологими. І тут два варіанти. Самостійно висихатиме, наприклад, диван 8, 10, 12 годин в залежності від його стану попереднього, наскільки він промочувався і так далі. А є ще другий шлях, можна замовити послугу сушіння меблів. Тобто за годину ми ставимо в спеціальну сушку і за годину ваш диван сухенький. Тобто все швидко поєднано, все можна, і без якихось проблем. Я думаю, що для багатьох наших глядачів буде ще й актуальною в першу чергу тема безпеки. От наскільки ті всі засоби, так, які використовуються під час очищення, є безпечними? Значить, тут це дуже багатьох це цікавить. Тут можна сказати так, що цілком повністю безпечних хімзасобів неможливо, їх не існує. Ось друге питання: в чиїх руках цей засіб? Якщо спецзасобами користується майстер, який обучений, знає, як працювати з ними, тоді все вже значно безпечніше. Плюс в кінці після чистки, окрім відчищення там загальними засобами, окрім там плямовиведення, є ще кондиціонер-ополіскувач, який в кінці застосовується. Він не тільки допомагає очистити, він ще і нейтралізує залишки от тих плямовиведників, наприклад, які ми використовували. І повністю звідти випуліскує. На виході маємо чистенький диван, свіженький, і ніякої хімії там не залишається. От на цьому я хочу, щоб ви наголосили, тому що я впевнена, що є люди, які думають, що вони от самостійно десь придбали якісь ось такі професійні засоби, які використовують люди у професійних хімчистках. Але питання, чи вони зможуть опісля це все вивести, так, і що дійсно буде безпечно знаходитися. Так, так, тут основне мати не тільки засіб, засобу мало. Часто трапляються такі ситуації, коли люди почистили самі, потім не задоволені результатом, або, можливо, тоді були задоволені, через певний час не хотіли знов цього повторювати, там цілий день потратили. Покликали хімчистку, і тут вже видно по тому, як піниться той засіб. Ми використовуємо безпінні засоби. Ось, і коли починаєш ополіскувати вже після себе, після чистки, безкінечно виходить звідти, виходить піна. Це попередня чистка, це те, що поналивали, воно розмочилось разом з брудом і сіло глибше. І потім його дуже важко навіть професійно видалити. Тому не варто все-таки оце з самоуправством тим займатися. З вашого досвіду, найскладніші випадки, з якими доводилося працювати, і що вдалося так, з чим впоратись? Найскладніше тяжко згадати. Чому? Тому що мало хто викликає для профілактики, зазвичай викликають все-таки на дуже брудні. Коли вже так добре видно. Коли вже добряче видно, так. І це вже там 10-15-літні якісь меблі. Ось. Тому складний, через один практично випадок складний. Найскладнішими бувають забруднення на кухонних, наприклад, меблях. Кухонні куточки бувають настільки от засалені, такі чорні, що за ними навіть не видно, за тою чорнотою не видно навіть малюнка обивки. Ось. Але з цим ми гарно справляємося. А з якими матеріалами? Практично з усім справляємося, можна так сказати. З якими матеріалами вам найскладніше працювати? Можливо, не вам так, а взагалі, от що треба поводитися справді обережніше, або навіть взагалі думати про те, чи варто меблі, там, я не знаю, чи килим купувати, особливо, якщо вдома є там тварини чи діти, наприклад. Є такий матеріал, він вже зараз, напевно, відійшов від популярності, скажімо, але дуже багато таких 10-15-літніх диванів, там крісел трапляються. Називається флок. Це на основу нанесений клей. А на клею маленький ворс такий напилено. Ось. І тут вже є проблема. Якщо майстер не вміє працювати з таким матеріалом, він може перемочити його, клей розмочиться, буде пошкодження. От. Якщо так само, якщо не вміє, може перестаратись, наприклад, з щіткою, тому що щітками теж треба чистити. Може стерти ось цей ворс, це теж буде пошкодження. Тобто такі делікатні матеріали трапляються, з ними треба вміти працювати, знову-таки, тільки професійна хімчистка. Найпоширеніші види плям?
можна окреслити? Найпоширеніші. Найпоширеніші – це якісь розлиті рідини. Ось, насправді, воно виглядає так страшненько, насправді нічого такого особливого там немає. Це якісь чаї, кави, ось, розвиваються. Дитяча творчість, коли малюють по всьому, по килимам, по диванам. Там. Ось таке дуже поширене. Я пропоную нашим глядачам показати приклади того, з чим вам доводилося працювати і що вдавалося подолати. Дивимось. От я б хотіла, щоб ви ще й наголосили, коли, наприклад, ми чистимо там диван чи крісло, і важливо намочити так не одну плямку, так не почистити, так, звичайно, а повністю, щоб виріб. Чому? Тому що коли ми місцево чистимо, залишиться розводи. Після візуально можливо пляма піде, ви її не будете бачити, але навкруг цього місця буде по-любому розвод. 100%, тому що диван назбирує пилу собі. І навіть звичайний пил, тобто він візуально однорідний, немає ніяких плям на ньому, нічого, але все, що ми пролили, все, що ми розмазали, потім при висиханні залишиться таким розводом, таким негарним. Можна лише відчистити бруд чи, в принципі, повернути колір, ну, хоча б трішечки текстуру, та? Якщо ми говоримо там про килими, багато хто полюбляє з таким ворсом красивим, щоб було тепло і м'яко. Чи можна це все повернути? Так, звичайно. Той вже вище згаданий ополіскувач, про який я казав, який є фінальною стадією хімчистки, він надає такого блиску. Особливо, от ви сказали про килими, на килимах, на малюнках килимів видно. До чистки він такий запилений, його колір не яскравий. І малюнку не такий, вже як практично так, не видно. Малюнок такий не яскравий. А після цього вже ополіскування він такий аж блистить і дуже яскравість повертається. Що вас надихнуло створити ось саме такий сервіс? Ну, тут ідея пішла дуже, все дуже просто. Дружина одного разу, там більше 3 років тому, коли дитина ще була маленька, у нас був заплямований великий диван. Ось, і дружина взялася його почистити самотужки. Потратила весь день, все одно певну кількість грошей теж потратила, бо купляли засоби. Потім 2 дні. Дві доби навіть ще висихало все. І з результатом ми були не до кінця задоволені. Скажемо, чуть-чуть, можливо, краще стало, але воно тих зусиль не вартувало. В той самий момент якраз я шукав якісь ідеї для створення власної справи. Була основна робота, але я хотів щось своє, не найнене. Ось. І це дружина підсказала таку ідею спробувати. Ми разом промоніторили цей ринок таких послуг в Луцьку. Оказалось, що такого, як такого сервісу відомого і немає взагалі ні одного. На той момент не було. Ось. Були поодинокі майстри, яких ще треба було добре пошукати взагалі.
Ось. А так, якби налагодженого такого бізнесу не було взагалі. А скільки часу ви вже працюєте у цій сфері? Четвертий рік вже. Ось вже є певний досвід. Чи вдома, от тепер, мені цікаво, дружина береться самостійно щось, чи вже ні, чи вже от раз чоловік працює, розуміється і вже розбирається? Звичайно, ні, вона вже сама нічого не зачищає. Ось, поки... Це прекрасно, так, потрібно так. Раз чоловікам показати, от, наскільки воно все складно. До речі, так, чоловіки дуже часто стикаються з таким, що приїжджаєш на замовлення, жінка, яка замовляла, дуже задоволена, а чоловік, навіть дивлячись на той чистий диван, все одно ходить і так, не розуміє чогось чоловіки цієї потреби. Ви зараз лише керуєте процесом, чи ні? Ви от безпосередньо берете участь? Ні, я і безпосередньо чищу, угу. І керую процесом, тобто... Є працівники, яких я вчив, які працюють, але сам я теж постійно їжджу на замовлення. Який перелік послуг сьогодні от ви надаєте? На сьогоднішній день це хімчистка всіх м'яких меблів, тобто там дивани, крісла, стільці, кухонні куточки і так далі. Матраци чистимо, робимо санітарно-гігієнічну чистку матраців, чистимо килими, ковроліни будь-яких об'ємів. Угу. Ось. І також шкіряні меблі теж чистимо. За скільки часу потрібно до вас звертатися для того, аби от, власне, зробити хоча б щось там мінімальне? В ідеалі, звичайно, записатися на зручну дату для вас і для нас, щоб знайти її там за день, за два. Але при потребі не проблема, щоб майстер приїхав сьогодні на сьогодні. То термінові виклики якщо теж є, і ми йдемо обов'язково на зустріч, знаходимо час. Де можна переглянути весь перелік послуг? Знайти нас можна практично будь-де в інтернеті, тобто є сайт, в пошуковику «Хімчистка меблів у Луцьку», і там в перших рядах ви зустрінете наш сервіс. Ось, також в соцмережах, Facebook, Instagram, все є. Найкраще от, можна було б зайти на Instagram, подивитись, там дуже багато і прикладів робіт, і якихось таких інформаційних постів про хімчистку, і відгуків багато можна почитати, знайти. Можна навіть знайти таку саму модель дивану, тому що дуже багато прикладів робіт. Навіть свій диван можна такий самий побачити. Скористатися вашими послугами можуть лише лучани чи ні? І в нас багато клієнтів, вже постійних навіть клієнтів за меж Луцька, є і по області, і навіть з сусідніх областей є постійні клієнти. Тобто без проблем можна звертатися? Немає проблем, так. Попередньо записалися, і майстер до вас прийде обов'язково. Я дякую вам за те, що завітали, розповіли. Я сподіваюся, що для багатьох наших глядачів була корисна інформація, і от вони будуть знати, що точно потрібно робити, а чого варто не робити самостійно для того, аби от не отримати якісь негативні наслідки, не зіпсувати той затишок, про який ми так піклуємося і якого ми так хочемо. Дякую вам.